Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. На реабілітацію до Трускавця 14 миколаївських дітей з інвалідністю сьогодні вирушили на оздоровлення до Карпат за міською програмою. Ці діти нуждаються в цьому ліченні. Ці діти потребують цього лікування. Чим частіше будуть такі подорожі, тим більше вони будуть результативними. Ось ми їздимо вже давно туди, результати дуже гарні. Методика дуже гарна, умови проживання дуже гарні. Як для дітей, так і для тих, хто з ними там знаходиться. Ковток в Вірменії у Миколаєві. У Каштановому сквері відбувся захід, присвячений Дню Незалежності Вірменії. Сьогодні буде дуже цікаво. Значить, дитяча школа мистецтв номер 2. Сьогодні буде дуже цікаво. Дитяча школа мистецтв номер 2 подарує танок Арцах. Це дуже красивий танець. Ми дуже вдячні нашим дітям, які поставили цей танець. Буде багато конкурсів і подарунків. Буде наша кухня. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні у Миколаєві 14 дітей з інвалідністю за міською програмою вирушили на реабілітацію до Трускавця. Володимир Христо сьогодні на реабілітацію проводжає свого 13-річного сина Богдана, у якого дитячий церебральний параліч. Розповідає, хлопчик вже 2 рази їздив до Трускавця, але раніше це було за власні кошти. На цей раз путівку оплатили з міського бюджету. За свій рахунок це дуже великі гроші. А за рахунок міського бюджету це як подарунок. Ми дуже вдячні. Там процедур дуже багато. Ми були у різних санаторіях. Там, як правило, 3-4 процедури, а тут 12 процедур. Дуже гарні спеціалісти, добре ставляться. Проблем ніяких немає. Чудове взаєморозуміння. За програмою вперше міська влада оплачує і супровід дорослого для дитини. Одна путівка коштує 29 тисяч гривень. З 13-річним Дмитром до Трускавця вирушає і його бабуся Олена. Ці діти нуждаються в цьому ліченні. Ці діти потребують цього лікування. Чим частіше будуть такі подорожі, тим більше вони будуть результативними. Ось ми їздимо вже давно туди, результати дуже гарні. Методика дуже гарна, умови проживання дуже гарні. Як для дітей, так і для тих, хто з ними там знаходиться. За 3 місяці Департамент соціального захисту планує відправити на реабілітацію 46 дітей. Сьогодні до Трускавця вирушають перші 14. Там хлопці та дівчата перебуватимуть 2 тижні. Взагалі в програмі соціального захисту департаменту закладено 3 мільйони на реалізацію цих програм. І це щорічно, то щорічно, якщо будуть виділятися кошти, то ми щорічно зможемо відправляти таких дітей. Але це на сьогодні вперше зроблено. В цьому році таку ми робимо подію, таку програму вперше. Раніше такого не було. Наступна група з 16 дітей на реабілітацію до Трускавця вирушить у жовтні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Коблево Березанського району відбулося обговорення програми профілактики наркоманії у школі серед учнів 9-11 класів. Захід ініціювала громадська організація «Союз антинаркотичних спільнот України». Мета заходу – профілактика наркоманії серед підлітків. Ми збираємося презентувати програму в учебних заведеннях, тому що ми лагеря проводимо, ми знаємо, як працювати з залежними людьми. Але ми хочемо піти далі, для того, щоб менше людей попадало в залежність. Тобто працювати з батьками, з учнями, з вчителями, доносити, що таке наркоманія, що таке залежність і як туди не потрапити. Анатолій Кухаренко, співробітник реабілітаційного центру «Друге дихання», розповідає, створили програму, за якою хочуть співпрацювати з батьками та педагогами. Ми хочемо, щоб проводилися загальнобатьківські збори, загальні, для того, щоб хоча б розповісти батькам про перші ознаки вживання і поведінку дитини, коли вона вже вживає наркотики. До обговорення запросили 26 спеціалістів з Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Києва, Харкова, Хмельницького. Серед учасників конференції лікар-нарколог Володимир Завгородній з Миколаєва розповів про вплив наркотиків на молодий організм. Серед підлітків чаще всього це употреблення, ви, мабуть, слышали, і, як говориться, це спайси. Серед підлітків це, звичайно, найчастіше вживання
Ви, напевно, чули, це спайси, обереги, потім йдуть амфетамінові групи і всі можливі таблетки. Найчастіше бувають передозування. Буває, коли підлітки потрапляють з гострими отруєннями в реанімацію, тобто в лікарні і так далі. Звідси вже, звичайно, буває, розвивається дуже рано, якщо тривале зловживання, енцефалопатія. Приєдналися до круглого столу представники правоохоронних органів з Одеси та Миколаєва. Ми, звісно, більше боремося вже з наслідками. Тобто ми боремося з преступністю. Ми, звичайно, більше боремося з наслідками, зі злочинністю, яка на цьому заробляє шалені гроші. У всіх своїх інтерв'ю я завжди кажу, треба починати з дітей, що це проблема. Ми боремося з наслідками, але якщо не буде кому купувати, то не буде кому і продавати. Програма громадської організації «Союз антинаркотичних спільнот» включає 12 занять, розрахованих на 12 тижнів. Задавалась програма, задача якої, в принципі, для початку ознайомити підлітків. Створювалася програма, завдання якої, в принципі, для початку ознайомити підлітків 9-11 класів з інформацією про хімічну залежність. Також ця програма включає в себе навчання навичок постановки і досягнення поставлених цілей, навчання навичкам опору суспільству і соціуму, в плані того, коли підлітки негативно впливають на ті чи інші ситуації, і також навчити вчителів і батьків взаємодіяти між один одним. Обговорення тривало 1,5 години. Громадська організація «Союз антинаркотичних спільнот України» презентує програму на державному рівні у лютому в місті Київ. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 30% користувачів послугами житлово-комунального підприємства «Бриз» мають заборгованість за квартплату. Продовжують переказувати кошти на розрахунковий рахунок попереднього надавача послуг ТОВ «Соляні». Павло Гарієв у квитанції за вересень побачив повідомлення про двомісячну заборгованість за квартплату житлово-комунальному підприємству «Бриз» у розмірі 216 гривень 14 копійок. Чоловік каже, сплачує за послуги на початку кожного місяця. Звернувся за роз'ясненнями до бухгалтерії підприємства. А настояща квитанція, от коли в липні було, там було написано, що з липня вас послуговує ЖКПБ. Ні слова. За червень? За червень? А у вас не помістилось? От за червень, да? Вот за червень. Да, це все, що було, ви розпечатали? За червень. Ви увеличили? Да. Що це? Да. І вам приходить на ваш електронний адрес? На емейл. За червень. Пішов в початку липня. Ні слова не було, да? От я платив 3 июля. От, значить, за липень прийшла квитанція, я платив, ще не знаю о тому, що у вас вже все помінялось, а платив 4 августа. 10 я плачу 4. А потім за серпень. Це вже все. За серпень це вже... Ну, уже, буду говорити, це допустимо, но, я ж говорю, якщо б був порядочний чоловік, можна було б гроші взяти. А вже за серпень, це вже буде... За серпень, смотрите, 1 сентября ну, я платил. Ну, ви ж до цього вже це повинні були прочитати, правильно? Я не смотрю тебе, я просто плачу наперед. У квитанції за серпень вказано новий розрахунковий рахунок житлово-комунального підприємства Миколаївської міської ради «Бриз». Павло Гарієв не помітив цього. Наполягає, підприємство мало провести збори та проінформувати користувачів послуг про зміни. На мій власний погляд, вони знали, що така ситуація може статися. Вони знали, що це буде. І вони нічого не зробили для того, щоб уникнути цієї ситуації. В аналогічній ситуації опинилася і Лілія Іванова. Прийшла розібратися, узнати, чому соляні у мене йде переплата, а ці мені виставляють долг. І я не можу добитися. Все. Дзвонила на гарячий, дзвонила на холодний, дзвонила в департамент, де ми і зі старим начальником розмовляли вже цілий місяць, август, і босс нині там. От прийшла вже сюди, іменно конкретно в бухгалтерію, розбиратися, що вони скажуть, куди вони нас пошлють, або я їх пошлю. У бухгалтерії радять звертатися до директора ЖЕКу «Соляні» Олега Овсянко. Як би, що робити? Ось цей питання... Ви йому не дзвонили, просто ви видите. Я весь август місяць дзвонила йому, і він мені сказав, не переживайте. Вот, в сентябрі, в наступному місяці ми розберемося, восстановить ваші гроші, ви
в лучшем случае вы потеряете 5 рублей. А почему? Понимаете, самое интересное. За словами співробітників бухгалтерії Бризу, до них щодня звертаються користувачі послугами, які надсилали кошти на рахунок житлово-експлуатаційної контори «Соляні». Если так посмотреть, что, допустим, оплачено всего 60% за июль, то мы считаем, что 30% июльской суммы пошло ему. Потому что люди у нас хорошо платят на самом деле. До 100% все равно люди оплачивают. И выходит, они хорошие плательщики все, а так получилось. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» обслуговує 241 житловий будинок. 138 з них приєдналися з 1 липня 2018 року. До цього обслуговувалися товариством з обмеженою відповідальністю «Соляні». Виконуючий обов'язки директора підприємства Олег Овсянко розповів, чи вдасться мешканцям, які перевели кошти на рахунок «Соляних», повернути їх. Путі виходу з цієї ситуації є тільки одні – совмісно, колегіально, щоб присутствували міські влади, щоб присутствувала компанія «Бриз». Чтобы присутствовало наше предприятие, потому что часть платежей возникла переплаты как в нашу сторону, так часть людей ввиду этих призывов платили в компанию «Бриз». Поэтому надо сесть в первую очередь, надо сделать сверку. Тут ничего сложного нет, тут нужна всего лишь добрая воля для начала руководителя компании «Бриз», чтобы мы пришли к какому-то диалогу. Пути погашения этих переплат находятся в должниках, если так можно выразиться, по коммунальным услугам. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги краєзнавця Анатолія Золотухіна «Україна – душа і серце Європи. Апокрифологія історії України». Видання і презентація були приурочені до 2675-ї річниці з дня народження давньогрецького поета Гомера, життя та діяльність якого Анатолій Золотухін досліджує тривалий час. Працював 38 років. Це вже підсумки, попередні підсумки. Тому що після цієї книжки я її назвав нульовим томом. Це нульовий том, в якому зібрано три теми зовсім різні. Тобто античність, християнство і Київська Русь. Це різні напрямки, але вони тут об'єднані заради висновків, які тут зроблені. Автор розповів учасникам презентації про свої дослідження історії давньогрецького міста Ольвії та городища Дикий Сад, про внесок античних вчених в розвиток Північного Причорномор'я, до складу якого входить і Миколаївщина. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Каштановому сквері говорили, співали вірменською. Там відбувся захід під назвою «Ковток Вірменії». На захід містян запросила спілка вірменів України. Цей захід присвячений Дню Незалежності Вірменії, який вірмени святкують 21 вересня. Миколаївцям пропонують ознайомитися з культурним надбанням цієї країни. Сьогодні буде дуже цікаво. Значить, дитяча школа мистецтв номер 2. Сьогодні буде дуже цікаво. Дитяча школа мистецтв номер 2 подарує танок Арцах. Це дуже красивий танець. Ми дуже вдячні нашим дітям, які поставили цей танець. Буде багато конкурсів і подарунків. Буде наша кухня. Наша кухня. Свято розпочалось з молитви. Гайме, горекін се субілиця руко. Яке сте аркають руко, єрицін камко, горбе серкі на себе плі. Зацмер гана пазура, турме зайсор. Єфтовме спарти смер, горбе сірмен комбенон спарта панац. Згадали символ Вірменії – гору Арарат, а також деякі факти з історії цієї країни. Цікаво, що в якій би точці Вірменії ви б не знаходились, ви завжди побачите гору Арарат. Вірменський народ вважає, що гору Арарат священна, тому що саме тут зупинився ковчег Ноя під час біблійного потопу. А знаєте що? Перша в світі церква була побудована саме в Вірменії. Ечмядінський кафедральний собор був першою офіційною церквою, побудованою ще в 4 столітті. Познайомились миколаївці з вірменською музикою і танцями. Звучить вірменська флейта «Дудук». Побачили танок.
правого боку від сцени розташували стіл, за яким пригощали вірменськими національними стравами. У нас тут шашлик із трьох видів. У нас тут шашлик із трьох видів. Це салат національний із лобі, з червоної квасолі, з зеленю. І солодощі наші, гата, вона у нас з цукром, там в тісті. І, звичайно ж, національний сир, дуже смачна бринза, вже готова з зеленю. І звичайна бринза, куди ми кладемо зелень. Представила спілка вірменів в Україні літературу. Це книги з історії Вірменії та дитячі книжки. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулось відкриття першої в місті камерної сцени. Захід приурочили до 100-річчя з дня народження миколаївської актриси Алли Квасенко, яка працювала у театрі понад 30 років. Це буде постійна робота літературної композиції, творчі зустрічі з нашими провідними акторами театру. І саме існування нової сценічної площадки стане традиційне вшанування пам'яті таких видатних акторів, як Алла Квасенко. Василь Наволов був особисто знайомий з Аллою Квасенко. Вона була надзвичайно цікавою людиною в тому плані, що трохи ми, як називаємо акторів, самоїдами. Вона хотіла докопатися, а які ж ще невикористані потенціальні можливості у її героїні були? Чого ще там забракло все-таки? І Гуда, що приніс послужність знаменитий, тут вбита кривавий отвод. Мовчалін, хто так мирно все уладив? Для акторки Дарини Пундієвої сьогоднішній захід – це можливість не тільки вшанувати пам'ять Алли Квасенко, але й виконати роль, про яку завжди мріяла. Ще в студентстві я хотіла зіграти роль Софії «Горя від розуму». Ще у студентські роки я хотіла виконати роль Софії «Горя від розуму» Грибоєдова. І коли нещодавно, 2 місяці тому, з'явився наказ, де я була у цій ролі, для мене це був просто захват, тому що це моя мрія. А коли я ще дізналась, що це буде творчий вечір такої легендарної актриси, про яку ходять просто легенди у нас в театрі, для мене це було велике щастя. Наступний захід на камерній сцені відбудеться 5 жовтня і буде присвячений відкриттю 85-го театрального сезону. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Такими подіями запам'яталася субота, 15 вересня. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.